Вірте в себе. Кілька думок про поточну політичну ситуацію. Президент України Володимир Зеленський розпустив Верховну Раду. Що таке Верховна Рада? Це представницький орган українського народу. На даний момент Верховна Рада України з себе не представляє нічого. Вона втратила довіру народу. Володимир Зеленський це сказав. І відповідно зараз ми маємо провести нові вибори. Ми маємо оновити політичну владу. Ми маємо влаштувати детоксикацію цієї влади, оскільки старі ідеї і старі цінності, які сповідує нинішня еліта, абсолютно неприйнятні в сучасному світі. Ми маємо розвивати технології, ми маємо розвивати людські можливості, ми маємо думати про те, як стати кращими людьми, як забезпечити людський розвиток в сучасному світі. Така Верховна Рада, яка нічого з себе не представляє і нікого не представляє, маючи нульовий рівень довіри народу, нам не потрібно. Так само нам не потрібний уряд, який за час своєї роботи так начудив, що люди вже не сподіваються ані на мир, ані на благополуччя, ані на те, що має бути основою діяльності кожного уряду. Наш уряд також не виправдав довіри. І тому Гройсман, почувши цей вирок з уст народного обранця Володимира Зеленського, все ж таки подав у відставку, але він схитрив, тому що мало просто написати заяву. Треба ще сказати депутатам, це всерйоз. Я більше не збираюся виконувати ваші політичні забаганки. Я йду. І тоді проголосували за його відставку. А Гройсман для людей написав заяву про відставку, а насправді ні в яку відставку не збирався йти. Це звичайний саботаж політичної реформи і оновлення влади. З таким прем'єром, з такою Верховною Радою ми не маємо жодних шансів провести необхідне оновлення. Тому потрібно йти на вибори і потрібно голосувати за оновлення влади, за детоксикацію влади. Що є зараз на порядку денному? От нам нещодавно казав колишній президент Порошенко, який нас підманув і підвів кілька років тому. Він зараз намагався казати, що все, що нам необхідно, це армія, мова, віра, і це він нібито може нам дати. Але ж сучасна нація – це, перш за все, те, про що писав Адам Сміт в своїй знаменитій книжці «Багатство націй». Це спільнота, яка має міжнародну повагу, яка, перш за все, покладається на творчі можливості людей і на розумний план свого розвитку. Ми цього не маємо, оскільки ми завжди недооцінювали роль розвитку і роль політичної культури. Для того, щоб нам досягти того благополуччя і того миру, якого зараз прагне в глибині душі кожен українець, я думаю, зі мною згоден кожен, хто дивиться це відео, ми маємо перш за все подумати про наші потреби і наші можливості і наші плани на майбутнє. А в чому полягає це сподівання на майбутнє? Якої саме політичної культури ми прагнемо? Звісно, перш за все, нам має бути радісно і весело жити. І ми обрали такого президента, з яким не буде сумно. Він обіцяв нам в своїй інаугураційній промові, що ми не будемо плакати. Цю обіцянку слід прийняти всерйоз. Я дуже сподіваюся, що ми таки не будемо плакати з президентом Зеленським, так само, як ми плакали 5 років, обравши абсолютно нікчемну, брехливу людину-олігарха, який казав, ми будемо жити по-новому, а насправді повернув нас на 100 років назад у час світової війни. З цього процесу треба вибратися. Що нам, перш за все, потрібно? Які мають бути пріоритети? Я думаю, найголовнішими зараз пріоритетами є підняти правову культуру і підняти економічну культуру. Стосовно правової культури. Ну, всі ми знаємо, що є таке поняття, як верховенство права.
або верховенство закону, сила закону. Коли люди грають по правилам, перш за все олігархи грають по правилам, не тільки заробляють гроші, але й платять податки. І на ці податки потім держава може будувати школи, може забезпечувати належний рівень медичного обслуговування, не душити людей грабіжницькими тарифами на комунальні послуги. От гра за правилами, коли не тільки олігарх виконує правила, але коли чиновник виконує правила і не влаштовує величезні черги під дверима, а то й відверту зневагу до громадян. І коли, зрештою, кожна людина не виконує правила, адже ми маємо поважати один одного і ставитись один до одного з повагою. Тому, власне кажучи, я і вклоняюсь вам, і я кажу вам вірити в себе. Ну, звичайно, це також моя віра, я є людинопоклонником. Але мені здається, що це повага людей один до одного є елементом також і політичної культури. Яку б віру ви не сповідували, основою основ є золотий принцип моралі. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Це і у християнина, це і у іудея, це і у мусульманина, це і у буддиста. Яку б віру ви не сповідували, які б свята ви не святкували, це має бути в вашій душі. Цей моральний стандарт, про який цілком світський філософ Іммануїл Кант свого часу казав. Мене цікавлять дві речі. Зоряне небо над головою і моральний закон всередині нас, в нашому серці. Про це, до речі, казав і знаменитий дослідник Канта, і автор української філософії серця Памфіл Юркевич. Так само, як інші наші мислителі, такі як Сковорода. А тому першим має бути сила закону, верховенство права. І я думаю, що тут є великий простір для інновацій. Тому що, ви знаєте, от нещодавно Насім Талєб випустив книжку «Антикрихкість». Це дуже цікава ідея. Що нас не ламає, те має зробити нас сильнішими. Українська нація має бути антикрихкою. Так от, там, зокрема, він наводить приклади крихкості та антикрихкості в різних сферах життя. І він, зокрема, згадує про те, що саме прецедентне право, на відміну від заплутаних писаних статутів з довжелезними, але недіючими правилами, є антикрихким. Легко обходити величезні писані параграфи, якщо ти знаєш, що суддя керуватиметься формальностями, а скоріш за все братиме хабар з тих, хто ці формальності хоче обійти. Але якщо суддя знає, що йому не простять, якщо він візьме хабар, і що йому не простять, якщо він судитиме по формі, а не по суті, якщо суддя знатиме, що він відповідатиме, якщо не притягне до відповідальності правопорушника, то в такому разі це буде абсолютно інша держава, де гратимуть по правилам, де виконуватимуть закони. Отже, перший момент – це правова культура, це верховенство права. І другий, дуже важливий момент – це економічна культура. Я вже тільки наказав про те, що коли ми кажемо про націю, ми перш за все маємо думати не про армію, мову, віру, хоча це, звичайно, теж важливо, але це елементи громадянської культури. Економіка, багатство націй, наше виробництво благ, наше розподілення благ, коли люди ситі, вони вже не сваряться про мову і віру, а отже не потрібна армія, щоб душити танками повстання. Це дуже важливий момент. Для того, щоб був мир, треба нагодувати людей. Всіх українців, і як казав Володимир Зеленський, там на Донбасі, там в Луганську, там в Криму також українці. І ми маємо про них дбати. А для цього ми маємо підняти економіку. Правова культура і економічна культура. І оновлення влади для того, щоб у нас в Верховній Раді були культурні люди, розумні люди, не дурні і не ті, хто не матиме нас за дурнів. Ми маємо обрати людей, яких ми будемо поважати як самих себе, яким ми довірятимемо як народним представникам, бо зараз Верховна Рада не представляє себе нічого. І тому вона має піти, і тому має оновитися влада, і тому ми маємо обрати нову Верховну Раду.
Вірте в себе. Будьте вірні собі, володійте собою. Тому що в цьому секрет благополуччя. Вірте в себе.